Зі спецінвентарем у руках працівники запорізького дитсадка «Смерека» обробляють землю, поливають висаджені напередодні рослини. До загальноміської толоки вихователі підготувалися завчасно. Зокрема, висадили на алеї випускників нові туї. Ми підготовчу роботу провели відразу. І не перший рік ми долучаємося до толоки нашої міської. Ми прикрашаємо свій садочок. Ми висаджуємо рослини, висаджуємо дерева, висаджуємо город. В рамках толоки на окремій ділянці працівники дитсадка облаштували справжній город з овочами та баштанними культурами. Посадили огірки, цибулю, кабачки. Педагоги розповідають, коли діти все ж повернуться у садочок, зможуть детально вивчати процеси росту рослин та догляду за городиною. За програмою освіти дошкільників вони повинні бачити, знати, розуміти, як росте рослина, як вона саджається, як за нею спостерігати, як її доглядати. І саме для того, і в рамках освітньої програми, і в рамках ініціатив нашого президента. Ми це робимо, ми так звикли, ми завжди долучаємося, і саме весна, толока, саме той день і час, коли ми повинні це робити. Тендітним вихователькам допомагає охоронець пан Олександр. Висаджує яблуні, груші, горіхи та калину в саду Перемоги. Таку зелену ділянку у садочку Смерека створили торік. Обрізувати потрібно крону формувати, проріджувати, щоб сонячне світло попадало, циркуляція повітря. Обрізка сприяє, імунітет піднімає деревам, щоб росли, щоб радували наших дітей. І діти будуть в нас розвиватися і знати, розуміти, на чому фрукти в нас ростуть, що вони не в магазині, а на деревах ростуть. Діти чекаєте? А як же, чекаємо вже, думаємо, незабаром будуть. Чекаємо перемогу, чекаємо дітей. Згодом кількість дерев в саду Перемоги буде тільки збільшуватися, запевняють вихователі. Загалом на подвір'ї закладу цьогоріч висадили понад 50 різних видів рослин. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.